По енергетичній, так, ми готуємось. У нас розписані тактики, техніки, як вони атакували нас, атакували енергетичні об'єкти в минулому році. І ми обмінюємося постійно інформацією з енергетичними компаніями. До речі, для цього ми використовуємо платформу MISP і дуже радимо до неї підключитися. Там ми публікуємо індикатори компрометації. Це, от, наприклад, коли ми досліджуємо інциденти, є технічні дані, які називаються індикатори компрометації, які асоціюються з інфраструктурою хакерів, так, наприклад, IP-адресами, з яких вони атакують, доменами, які вони використовують, зразками шкідливого програмного забезпечення. І все це можна, ми шаримо, це технічна інформація, так, вона не містить інформацію про жертву. Ми її шеримо між організаціями державними та критичними, і вони, якщо у них є обладнання для захисту інформаційних систем, вони можуть їх використовувати у себе, одразу ставити в блекліст всі наші айпішники, які є в цій платформі, наприклад. Це зменшить вектор атаки хакерів. Їм доведеться орендувати нові сервери, створювати нові домени. Це все час, гроші, і це може якось уберегти.